Псевдовибори, котрі нещодавно відбулись на окупованих територіях, поставили під величезну загрозу Мінські домовленості та увесь мирний процес урегулювання ситуації на Сході. Наслідком цього став зруйнований політичний діалог, вважає президент України Петро Порошенко. Адже це дає підстави прибічникам ідеї руського миру посилити військову агресію, виправдовуючи свої дії псевдовиборами жителів Донецького басейну. Ніхто не ставить під сумнів суверенітет і територіальну цілісність України. Українськими громадянами, бо ніхто не ставить під сумнів громадянство мешканців Донецька і Луганська. Мають відбутися місцеві вибори по українським законам, бо ніяких інших законів на нашій території не є і бути не може. Поділ єдиної держави з назвою «Україна» на Малу Росію та Нову Росію загрожує виконанню мирного плану українських політиків, впевнений головнокомандуючий. Нагадаємо, аби досягти консенсусу у вирішенні ситуації на Сході, був прийнятий закон про особливий статус Донецької та Луганської областей. На засіданні РНБО Петро Порошенко нагадав про основні засади цього нормативного акту. Ключові елементи цього закону – це є дата виборів, визначення, що вибори проходять по українському законодавству, забезпечення відповідного режиму місцевого самоврядування, коли частина повноважень буде передаватися суб'єктам місцевого самоврядування. На жаль, цей варіант був відкинутий. Оскільки так зване керівництво самопроголошених ДНР та ЛНР 2 листопада провели псевдовибори, президент Петро Порошенко запропонував скасувати закон України про особливий статус Донецької та Луганської областей, але наголосив, це не відміняє Мінських домовленостей. Відтак Петро Порошенко запропонував прийняти новий закон про особливий статус. Ми готові прийняти новий закон, ми готові призначити нову дату виборів, ми готові чітко окреслити територію, де відповідно до українського законодавства ці вибори будуть проходити і де буде діяти спеціальний режим місцевого самоврядування. Та окрім місцевих виборів на Донбасі президент запропонував іще один вагомий пункт в новому законі. Ми готові забезпечити спеціальний режим вільної економічної зони, де суб'єкти господарювання, які зареєстровані на цих територіях, будуть мати спеціальний режим економічних відносин з Європейським Союзом. І ми про це проговорили вже з лідерами європейських держав. І спеціальний режим, я сподіваюся, Росія на це піде, економічних відносин з Росією. При умові чіткого закритого кордону, діяльності українських прикордонників і митників на кордоні і забезпечення контролю і захисту, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Гарант висловив переконання, що РНБО і Верховна Рада підтримують таке рішення, аби і надалі українське керівництво вирішувало ситуацію на Сході лише мирним шляхом.